Так, привіт, народ. Сьогодні я таке знімлю відео. У мене що жигуль піднятий, що заперек піднятий. Коротше, у мене обидві машини на приколі. Запорожця в мене порвало масло магістраль вже в котрий раз. Є окреме відео, я його потім скину по жигулю. Жигулю у мене вже нема головки. Я її демонтував. Коротше, у мене проблема, у мене погнало масло в тосол, тосол в масло. Ситуація яка вийшла? Значить, вона в мене під'їдала машинка масла, витягнув щуп, низький рівень, відкрутив корок на кришці клапанів. Дивлюся, а він весь. Зараз секунду, включу, він весь сметання. Лише до кінця. Він весь сметання. І типу такий нальот. Я таки розчарувався трошки, в принципі, відкрив масло, оце, кришку радіатора, залив десь літр-півтора води сюди, причому з розширювального бачка воду не забирало. Але зняв кришку клапанів, все протер, повимивав звідси, зняв сапун, повимивав, бо там в сапуні всередині в стаканчику теж вода як стояла. Зібрав то все, завів машинку, скажімо, прогрів її. Зняв кришку, дивлюся, почала вже трошки циркуляція йти звідси шлангу, якби по великому колу. Трошки почав газувати, дивлюся, і звідси, коротше, повалила, ну, грубо кажучи, таке як кава. Я пальцем, воно все жирне. Коротше, я машину зразу заглушив, витягнув щуп, щуп весь такий вже сірого кольору, скажімо, масло з сірим кольором. Зняв піддон по прокладці. Я нічого абсолютно не побачив. Піду на світло. Взагалі не бачу, де могло би бути сифон. По головці теж не видно. В принципі, по блоку вроді теж все. Я там фотографії вже робив. Значить, зараз дуже тісно спілкуюся, скажімо. Беру поради у Жені Травнікова з каналу Теорія ДВС, він має велику практику стосовно жигулів. В принципі, якщо він теж став за заводом, в принципі, якщо йому треба будуть якісь питання по запріку, то я з радістю йому надам, тому що маю по Запорожцю таку саму практику теоретичну і практичну, як він по жигулях. В принципі, можемо обмінятися тою інформацією. Значить, з ним спілкуюся, переписуюся, і от в мене є ряд питань, думаю, краще знімлю відео, і це буде більш краще, наглядніше, ніж то от писати, клацати по клавіатурі. До речі, уже не сталося, скажімо так, десь місяць тому біда, в нього бомбанули, обікрали в нього гараж, там винесли весь інструмент, він хороший, в принципі, на досить велику суму, він зараз без інструменту, це фактично це його хліб. І тому я, в принципі, рекомендую, прошу, хто має змогу, допомогти йому для, скажімо, відновлення інструменту або порадами, якими де це можна зробити, бо там, скажімо, токарка, фрезеровка, або швидше це матеріальна допомога. Силочки будуть внизу під відео на його канал і там на карти банку і так далі. Ну, це таке. Це такий ліричний виступ, я просто йому співчуваю, тому що сам попадав в такі самі ситуації, коли тебе обкрадають, досить, скажімо, неприємно. Коротше, ситуація така, значить, зняли я головку, головка вже куплена інша, поясню пізніше чому. Значить, зняв я поршня, по всьому я так подивився, значить, один шатун у мене начебто міняний, тому що усі три шатуни, перший, другий, четвертий циліндр мають сверлений канал під як масло форсунку. А на третьому циліндрі, на жаль, нічого немає. Типу, немає сверління. Тому в мене є підозра, що він міняний. Чому і ще така підозра? На першому, другому і четвертому шатуні вибити номер шатуна. На третьому немає номера шатуна. Значить, блок фрезерувався, розточувався під зараз 80-й поршень стоїть. Поршня нові, як бачимо, типу навіть в
всередині нема нагару, шатуни старі. В принципі, я ще не міряв колінвал, зараз залізу, поміряю колінвал, але мені дуже не сподобалося. Єдине, що під усіма вкладишами, типу дідовські методи, вкладали фольгу. І я ще то повитираю, не знаю, міняти вкладиші, не міняти вкладиші. Тиск тримала машина досить прекрасно, чудово. Я тут трошки закриваю радіатор картонкою, тому що постійно маслаю вентилятор. Значить, я так добився, що в мене десь майже, ну, доходячи десь 90 градусів, міряв ще термопарою. В принципі, десь градусів 85-87 тримає стабільно, тобто з тим вентилятором. Прогрівається до такої температури мотор, в принципі, в моїй інтенсивності руху. І до чого то я вів, я щось збився, як то кажуть, з думки. Одним словом, сталося. Ситуація така, я зняв поршня, подивлюся, до чого я вів, до тиску масла, і холостів у мене на газу зараз, ну, обертів 500, напевно, більше ні, ну, дуже малі оберти, лампочка тиску тухне зразу при заведенні мотору і більше не загорається, значить, витягнув я кільця, проміряв кільця я, у мене зазор десь 0,75-0,8 десь, це я зняв перше компресійне кільце. Як по мені, зазор завеликий в кільці. Книжка каже, що там треба ставити в управку і міряти зазор має бути 0,25-0,4. В принципі, цей зазор відповідає 0,25, вроді, якщо я не помиляюсь. І по запорозцю, по першому компресійному, друге, мені здається, було 0,20, ні, перше 0,21, друге вроді 0,25 і там маслозйомне, щось великий зазор, там щось до 0,9 може бути. Ну, грубо кажучи, не знаю, ще тут будуть питання по цьому, по кільцях, які питання, питання по вкладишах, в принципі, я не знаю, що з вкладишами робити, міняти, не міняти. З одної сторони можна зібрати все назад, тиск воно тримало нормальний, шийки вроді не покоцані, зараз я попробую витерти. Ну, звісно, по всьому бажано б поміняти вкладиші, але я на бомжі такому, без роботи, тому, скажімо, мені трошки проблематично то все купити. Стосовно кілець. Кільця тут цільні маслозйомні, як то кажуть, коробчі того типу вони називаються. Що це за кільця, я сказати не можу. Маркування я на них не знайшов ніяких, по суті. Зараз спробуємо витерти. Ну, є тільки топ зверху написано. ХЗ, що це за кільця? Не знаю, зазор мені не подобається. Зазор на поршнях, там на шатунах, пальцях, там нічого, все добре. Єдине, що мені не подобається, зазор в самому замку кільця. Ну, це таке. Це потім промірюється. Стосовно головки. Це вже окреме, скажімо, буде, можливо, відео. Значить, купив я головку іншу, купив її з розпродвалом, який пройшов порядка там тисячі кілометрів. Тоннова постіль, він трошки на суху, як я це все зробив, трошки має люфт і тарабанить. Значить, він трошки мав, скажімо, плями оці корозія по ньому взялася, якраз де кулички, де він з рокерами стикався. Не знаю, правда, що це за розпродвал. Ну, але от. Ну, але такого особливо якихось ям ще я не наблюдаю. Ну, є, звісно, звичайно, вже чуть-чуть. Ну, але це краще, ніж то, що стояло у мене, тому що в мене тут вже були виробітки, а тут, по суті, видно, що новий розпродвал, грубо кажучи. Тому, швидше всього, розпродвал буде цей іти, тому що я стану старий, в принципі.
розпродвал. На старому розпродвалі, ну, видно, так? Видно мене тут. Ніг там є. Впирається таки. Видно виробітка на ньому. На усіх шийках. Що мені... Чому ж я, скажімо так, взявся за... купив іншу головку. Розсухарив я один циліндр і мені того було достатньо. Чому достатньо? Тому що... Значить... Фаски на клапанах. Клапана, коротше, мертві. Вони всі погорені. У мене така велика підозра від того, що це може бути все ще рідне на машині. Фаски в нас тут нічого не притерто. Фаски в нас 4 мм. Клапани у нас... Якесь бачимо маркування. Зараз спробуємо сфокусуватися. Не знаю, що це за клапана такі. Ну, одним словом, на них вже корозія, виробітка є. Вони такі, називаємо так, бачили життя. Сальники клапанів тут стояли. Erling. В принципі, не знаю. То окреме буде питання, скажімо, стосовно клапанів. Значить, клапана таліпалися як болт в ополонці. В головці, тому тут треба міняти будуть всі направляючі. І саме головне, що мене дуже-дуже, скажімо, розчарувало, і я розстроївся, це стан головки. От, я почав трошки відколупувати, воно вже до пояска дійшла корозія голови. Тобто і тут треба варити, тут то все вичищати, підварювати. Тут підварювати. Ну, одним словом, цю сторону практично всю варити треба. Ну і тут чистити треба, дивитися, підварювати. Підварка туди-сюди, направляючи, заміна, то все виходило, ну, скажімо, таку немалу суму не грошей. Тому я купив головку, скажімо, з тим розпродвалом. Наш такий розпродвал. Купив голову. Попробую винести. Подивимося. То нічого, що я її так ставлю, бо вона ще все митись буде. І в неї я не бачу абсолютно якихось слідів таких от великих на корозію. Скажем, тут прижим був, видно, прокладка прижималась. Головку я віддам на шліфування. І я так дивлюся, що в принципі, вона трошки в маслі, але в принципі в неї тут нічого такого немає. Вона помила з хімією і все. Ще я розсухарю голову, подивлюся, що там, яка ситуація з клапанами. Точно, скажімо. Можливо, треба буде притерти, можливо, навести фаски. Але то таке. Значить, що мені не сподобалося в цій головці? Мені не сподобалися рокера. Значить, на цій голові видно, що ці я зняв рокера деякі. Це якийсь жорсткий корпоратив, тому що ця от площина, де впирається рокер на палець, вона не є паралельна у цій площині, де впирається кулачок розпідвала. Ми бачимо якраз приклад тут. Він тільки працює по одній стороні. Ну, в принципі, багато бачимо, так, по цих рокерах. Друге, що мені дуже не сподобалось, рокера мають дуже страшенну поверхню. Якби то краще зазняти. От так, напевно. Коротше, на них борозди отакі повздовжні. Таке, не знаю, ну, немає нормальної, правильної обробки. Плюс мені здається, що матеріал дуже поганий. Саме головне, що можна було пробувати їх шліфувати і ще щось. Може вони там пори всередині ще мають. Але оця от кривизна мене просто вбиває. Стосовно ж рокерів, які стояли на старій голові, то там все би було би добре. Єдине, що там присутня виробітка.
Значить, бачимо. Тут рокер, він, в принципі, паралельний. Єдине, що тут уже під п'ятку, скажімо, під носочок вже вироблений від клапана. І видно, що тут отак от добре. Вже є виробітки, вже є такі ложбини в ньому, скажімо, вже повздовжні. Це є наслідок, скажімо, довготривалої роботи. Ну і, можливо, погане масло. Значить, тут я дивлюся, головка більш-менш чиста. Це все знімається, вимивається. Ну, я його розсухарю, голову поміняю. І зразу в мене питання. Скажімо, питання такого характеру, чи міняти мені головку, чи виконав головку, чи міняти мені вже рокера. Читав, дивився, є автовазовські разом з пальцями оцими регулювачним. В принципі, хвалять. Оце все якийсь кооперативний відомий. В принципі, пишуть Росія, але не автоваз. Тому це підгробка. Чи шукати, купляти, скажімо так, шукати якісь радянські рокера. Знову таки, до речі, знайшов інформацію, значить, були чавунні, скажімо, рокера і розпродвали, ну, в принципі, то, що тут стоїть. І був харківський тракторний завод, робили, типу, металеві рокера і металеві розпродвали. Наскільки я зрозумів, що міняти, типу, там, туди-сюди їх не можна, типу, чавунні рокера на металеві розпродвал. Оскільки метал має більшу, скажімо, міцність, і він вигризає швидко рокера. Якщо рокера металеві ті ставити ХТЗ, то вони виїдають, якби, розпродували. Ну, не знаю по тій інформації нічого. Це просто то, що я вичитав. То, в принципі, теоретично, скажімо, якось воно одне одному підходить, в принципі, по логіці. От така от ситуація. Значить, стало в мене питання. Я сьогодні розсухарю, перевірю, притру, подивлюся, притру клапана, щоб вже знати, що з нею, головкою і так далі. Хочу віддати її не тільки шліфанути, а ще фрезернути, оскільки їжджу я на газу, щоб підняти степінь стиску для газу, наскільки це можливо. Це ще буду я спілкуватися на цю тему з Женєю Травніковим. Знову таки, в мене стало питання вкладиші і фірма, яку брати вкладиші, кольця, які брати кольця, знову таки, маслозйомні ковпачки, які краще брати, рокера, які краще брати, ну і прокладки особливо під головку, під колектора, і то все решта. Ну, основне, це от я назвав це до прокладки головки циліндрів. Ремінь в мене є, в принципі, все, ролик тут нормальний, та, в принципі, і цей ремінь нормальний, тобто я би хотів нормально зібрати мотор, щоб я більше сюди не лазив. Що мене смущає, це оця фольга, яку підкладали під вкладиші, і для чого це мені не зрозуміло. Ну, але тиск масла тримало просто шикарно. Машина, до нього зауважень нема, машина прогрівалася там до 90 градусів. На холостих оборотах тиск масла ніколи там не підморгнув, нічого, хоч я там майже з холостих там міг і стартувати, тобто вона все нормально сприймала. Ну і от таке, значить, отак от. Що? Поки що відео все, в процесі там експлуатації, роботи, щось я вам добавлю, щось покажу. Можливо, вже після зборки, заводки ми вже щось будем бачити, думати. Таке, ще голову треба буде перевірити на герметичність, тому що невідомо, що це за головка, і мою теж. Підозра є, що тут є заглушки металеві, гайки, чи то болти назвати, в систему охолодження, що вони можуть прогнивати або десь по різьбі почало травити. Ну, скажімо так, що звідти могло гнати масло. Ну, не знаю. Та головка буде в мене на експерименти. Можливо, я її буду потім різати, пробувати, наскільки можливо. Можливо, зроблю просто як запасну. Ну, не словом. На цьому відео у нас поки що попа. Поки що кінець на ньому. Та всім попа. І до нових зустрічей. Все, народ. Бувайте.